Ні, писали так само про Львів. Є література про Львів і українською мовою, і англійською. Тобто, якщо дивитися про Україну, то на територію України, на міста України, то про Львів написано, напевно, більше, ніж про Київ, насправді. Я думаю, що про Львів написано більше, ніж про будь-яке інше українське місто. Після Львова будуть йти там Київ і Одеса щодо уваги, так, якою вони користуються серед професорів, так само серед читачів. Але, так як я вже згадував раніше, в мене була проблема з цією літературою про Львів, бо мені здавалося, що якраз оцей просторовий аспект міста, так, то, що робить місто містом, його будівлі, його вулиці, недостатньо відображені в тій літературі. Тому моя книжка має такий просторовий будівельний елемент до неї. Музика.